Херсон був, є і буде українським. Героям слава! Мокрий! Ну, живий. Синьо-жовтий на рідній землі. Слава ЗСУ! Героям слава! Четвертий день поспіль Україна, а надто херсонці радіють звільненню міста після майже 9 місяців окупації. Ми ж далі знали, що вам, коли потрібно, тоді ви це все пойдете. Без вас би ми теж, напевно, ще довго йшли сюди. От, без вашої допомоги, без вашої підтримки, без вашої віри в нас, в Збройні Сили України і в Україну. Сьогодні у вільному українському Херсоні президент Володимир Зеленський. У місті офіційно підняли державний стяг. Важливо бути тут, важливо, всі ж ризикують, військові ризикують, щоденно, журналісти ризикують. Ви ж також тут, ми говоримо про Херсон. Мені здається, треба говорити тут і підтримувати херсонців, підтримувати людей. Ми реально повертаємось, реально піднімаємо наш прапор. Противник покинув правий берег Херсонщини, бо Збройні Сили України застосували вогневий зашморг. Добре продуману тактику стратегічного удушення, переконаний військовий експерт Петро Черник. Завдяки нашим союзникам ми отримали доволі велику кількість дуже якісної створеної артилерії, а також реактивні системи залпового вогню класу М-142 «Хаймарс» і МЛРС-270. Це дозволило нам наносити на великих відстанях ураження у першу чергу по їхніх тилових складах боєприпасів, паливно-мастильних матеріалів і навіть продовольства. І противник зрозумів, що перед зимою це угруповання або буде знищене, або здасться у полон, або замерзне, тому що зима насувається. Та попри піднесений настрій, херсонців просять бути обачними. Росіяни нашпигували мінами та розтяжками майже все. В деяких пабліках розганяється інформація відносно того, що на площі Свободи будуть роздавати гуманітарну допомогу. В центрі міста будуть відбуватись заходи щодо розмінування. Тому навпаки, я прошу всіх городян віднестися з повагою до цієї інформації, з повагою до свого життя і не відвідувати центр міста. Та ще не перевірені вибухотехніками шляхи області. На мінах уже підірвалося кілька автівок. У Херсоні діє комендантська година, працюють правоохоронці. Слідчими вже задокументовано більше 400 російських воєнних злочинів. Виявляються тіла убитих і цивільних, і військових. На Херсонщині російська армія лишила по собі такі ж звірства, як і в інших регіонах нашої держави. Тікаючи, окупанти розікрали все. Магазини, музеї поцупили автівки, навіть тварини з зоопарку. Зруйнували інфраструктуру, підірвали комунікації. Дуже багато об'єктів критичної інфраструктури ворог залишив замінованими, тому стабілізаційні заходи тривають, враховуючи, що ворог, відходячи поспіхом, все ж таки міг залишити і диверсійні групи в місті і в області. Херсон на тепер закритий на в'їзд і виїзд. Попри це, гуманітарна ситуація в місті вирівнюється. Гуманітарні вантажі, які знаходились на складах військової адміністрації, на зараз доставляються в місто Херсон і роздаються людям. Водопостачання в місті немає, як і електрики. Тому якраз гостро стоїть питання, в тому числі і забезпечення і питною, і технічною водою. Також тривають роботи по відновленню енергопостачання. Енергопостачання, за попередніми даними, в деяких районах може з'явитися вже за тиждень. Проблема із опаленням. Окупанти, відступаючи, підірвали Херсонську ТЕЦ. Поки постачання газу відновили в 300 у селі області. А в Херсоні вчора надвечір з'явився зв'язок та інтернет. Тут запрацювали два мобільні оператори. Є українське теле- і радіомовлення. Зв'язку не було, ми не мали розуміння, скільки тисяч залишається. Тобто, коли ми говоримо лише в розрізі десятків тисяч, це одне. Коли ми чітко розуміємо, скільком людям потрібна гуманітарна допомога, засоби гігієни, так, виплата пенсій, це інше. І, звичайно, банки, які повернуться туди, допоможуть всі решта соціальні виплати виплатити. Це Ощадбанк і Приватбанк. Вони вже готуються.
Від сьогодні херсонці за потреби можуть безкоштовно отримати лікарські засоби та пройти медогляд. Адреси роздачі гуманітарних медикаментів бачите на екрані. Та загроза ворожих обстрілів Херсонщини залишається. 10 тисяч, саме стільки російських військових може нині залишатися на правому березі Дніпра. Ворог вже розпочинає розгортати системи реактивного залпового вогню, системи зенітного ракетного комплексу С-300, які вони використовували проти Миколаєва, зараз вони використовують проти деокупованої Херсонщини. Сьогодні вночі такими ракетами була обстріляна Чорнобаївка. Тому саме і є сьогодні заклик по можливості все ж таки на той час, поки наші Збройні Сили зможуть облаштувати системи ПВО і абсолютно вже взяти під контроль небо над правобережною частиною Херсонщини, все ж таки по можливості евакуюватися. Щоб записатися на евакуацію, телефонуйте на гарячу лінію ОВА. Номери бачите на своїх екранах. А як буде тим людям, які отримали російські паспорти? Наша позиція як влади не всіх і не під одну гребінку. Не можна звинувачувати людей, що вони умовно підозрювані у колаборантстві тільки тому, що вони проживали на тимчасово окупованій території. Тому кожен підхід буде індивідуальним. Якщо це людина умовно пенсійного віку, яка змушена була отримати хоч якісь документи, щоб отримати хоч якусь соціальну допомогу чи пенсію, звичайно, ніхто карати людей не буде. А зі зрадниками України, які обіймали адміністративні посади і пропагували ідеологію «руского міра», розмова буде вестися відповідно до чинного законодавства. Ірина Марків, подробиці, телеканал «Інтер» для марафону «Єдиних новин».